Тут зібрались всі наші постійні клієнти, а зараз карантин і всі кальяні закриті. Але лише вам ніхто навіть коронавірус не помішає священним правом покорити кальян. І так, перше правило приходити зі своїм персональним муштуком. Друге правило скидуємо гроші на карточку. Третє правило не замовляємо плотний щебет. Хочеш покорити щось пожорще, замовляй танжуху і не вимахуйся. Четверте правило. Приходимо вночі і йдемо вночі. Сидимо тільки в підвалі, щоб не спалитись. П'яте правило. Лишаємо кальянщикам чоєві не тільки антисептиками і масками. І напослідок розкажіть кентам, що ми працюємо.